Тут немає краси, але є обов'язок. Тут немає комфорту, але є хвилина тепла. Тут немає дому, але є пам'ять про нього. Тут немає світла, але є кольори дитячих мрій. Тут немає тиші, але є вірні друзі. Тут немає безпеки, але є допомога, що завжди поруч. Тут немає зайвого, але завжди є чим поділитися. Тут немає спокою, але завжди є підтримка. Тут немає легкості, але є гідність. Ваша людяність сильніша за темряву. Дякуємо.